13 в Україні. Новини щогодини від інформаційної служби «Інтера». Я Олександр Просяник. Росіяни обстріляли Велетенське на Херсонщині. За інформацією обласної військової адміністрації, поранено місцевого жителя. Він саме був на вулиці. Врятувати його не вдалося. Чоловік помер дорогою до лікарні. Шестеро людей постраждали внаслідок російських атак минулої доби на Херсонщині. Окупанти гатили по правобережжю області із артилерії, мінометів, ударних дронів. Новодмитрівці скинули боєприпас із дрона на цивільних. Травмовані двоє чоловіків. Пошкоджено також їхню автівку. Безпілотником окупанти атакували Дніпровське. Тяжко поранений 59-річний чоловік. За його життя зараз борються медики. Впродовж цілої доби під ударом ворога була й Антонівка. Увечері росіяни скинули на житловий квартал селища 4 вибухові пристрої. Є потерпілий. Контузій та мінно-вибухових травм внаслідок атак зазнали також дві літні жінки у Білозерці. Опівночі окупанти накрили селище артилерійським вогнем. Цієї ночі російська армія вкотре атакувала Харківщину. По обласному центру ворог ударив зенітно-ракетними комплексами. Як наслідок, поранено 7 людей. Докладніше ми про це розпитаємо у нашої кореспондентки Світлани Шекери. Вона має бути із нами зараз наживо. Але, наскільки я розумію, поки що немає з нею зв'язку. Мені підказують редактори, що ми намагаємося встановити зв'язок із Харковом. Все ж таки поговоримо пізніше зі Світланою. Поки що зведення з фронту. За добу сили оборони ліквідували 1160 окупантів і 35 артилерійських систем. Про це повідомив речник Генштабу Збройних сил України Андрій Ковальов. На фронті відбулося 116 бойових зіткнень. Найгарячішою залишається ситуація на Куп'янському і Покровському напрямках. До того ж, у ніч на 30 травня російська армія завдала комбінованого авіаційного удару по військових об'єктах та критичній інфраструктурі України. Застосувавши 8 зенітно-керованих ракет С-300, С-400 по Харківщині, 11 крилатих ракет Х-101, Х-555 із літаків стратегічної авіації Ту-95МС з районів пусків у Саратовській області, що в Ерефії, та 32 ударних безпілотники типу Шахет 131-136 із Приморсько-Ахтарська в Ерефії та з мису Чауда, що в тимчасово окупованому Криму. В результаті протиповітряного бою збито 7 крилатих ракет Х-101, Х-555 та 32 ударних безпілотники Шахет 131-136 у межах Хмельницької, Дніпропетровської, Черкаської, Кіровоградської, Запорізької, Одеської, Херсонської, Київської та Вінницької областей. І вже маємо зв'язок із Світланою Шекерою із Харкова. Це місто, я нагадаю, росіяни атакують буквально щодня. Світлано, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, про наслідки останніх обстрілів. Вітаю, Олександре. Звуки ракетних ударів розбудили харків'ян о 2-й ночі. Росіяни били ракетами С-300 з території Білгородської області, пошкодили комунальне підприємство. Ось я стою зараз біля місця прильоту. Це будівля харківських теплових мереж. Ракета поцілила прямо в дах і фактично повністю її зруйнувала. Тож зараз комунальники розгрібають завали. Також вибуховою хвилею пошкоджено усі будинки, які знаходяться навколо. Це 23 будинки. Пошкоджено також 4 легкові автомобілі, 1 мікроавтобус. Є також поранені люди. Загалом поранено 7 людей, з них 6 жінок і 1 чоловік. Загалом це легкі поранення, але, як повідомив харківський міський голова, все ж таки одна людина ще й зараз лишається у лікарні. І нам вдалося поспілкуватися із донькою однієї з поранених. Послухайте, будь ласка, що вона нам розказала. Ну, мама спала, лежала, от прильот, і на неї окно, рама пластикова упала. По голові ударила, тут руку щось розфігачила. Ну, врачи прив'язали так, що все добре. Ну, на дому зараз все добре, не там окна роблять, все таке вигрібають. Прильот одразу возле дому метрів 10, понятне діло, що сильно. Цієї ночі росіяни вдарили також у передмісті Харкова, у Малій Данилівці, поцілили там по будівлі дитячо-юнацької кіноспортивної школи, фактично повністю її зруйнували. На щастя, там немає постраждалих. Коней та співробітників встигли вивезти ще місяць тому до Чернігівщини, евакуювали їх.
Також через перельоти там є руйнування, пошкоджений гуртожиток, пилорами, а також житлові будинки, які розташовані поруч. Такі в нас новини на цю хвилину, Олександре. Світлано, дякую тобі дуже за інформацію. Бережи себе. Я нагадаю, Світлана Шакера зараз стежить за ситуацією на Харківщині. Понад 10 повітряних цілей знищили українські вояки в небі над Хмельниччиною. Про таке повідомляє тамтешня обласна військова адміністрація. Через ворожу атаку одне з міст області частково знеструмлене. Фахівці вже працюють над відновленням електроенергії. Інформації щодо травмованих і щодо пошкоджень немає. По Нікополю та Марганецькій громаді окупанти вранці поцілили дронами камікадзе. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. А внаслідок нічної атаки шахедів пошкоджено приватний будинок і лінію електропередач у Дніпровському районі. Загалом над областю цієї ночі збили 7 дронів. Сили ППО працювали також у Криворізькому, Синельниківському і Павлоградському районах. Понад 400 разів впродовж доби атакували російські війська Запоріжжя. Під обстрілом опинилися 8 населених пунктів. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров, 150 ворожих ударних безпілотників атакували Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку. Крім того, ворог здійснив більш як 250 артобстрілів регіону та гатив із РСЗВ. Є інформація про 6 випадків руйнування житла без потерпілих. СБУ затримала ще 2 колаборанток, які працювали на Росію під час окупації правобережної частини Херсона. Серед них – колишня чиновниця місцевого підрозділу фонду соцстрахування. Посаду отримала як винагороду за підтримку загарбників. Для конспірації всі документи підписувала вигаданим ім'ям, а після деокупації залишилася в місті і згодом влаштувалася до пенсійного фонду. Інша колаборантка – жителька Корабельного району Херсона, засвітилася у виборчкомі окупантів. Після звільнення міста від росіян намагалася переховуватися. Обох зрадниць затримали працівники СБУ. Наразі вони під вартою, їм загрожує до 10 років за ґратування. Про активацію шахраїв у Телеграмі попереджає Національна поліція. Користувачів додатка, як правило, просять перейти за посиланням. До прикладу, проголосувати за когось у конкурсі, після чого власник аккаунта втрачає до нього доступ. Вже після цього зі зламаної сторінки шахраї розсилають прохання переказати гроші. Тож кіберполіція закликає бути пильними і не переходити за сумнівними посиланнями в Телеграмі, не вводити персональні дані для так званого голосування та блокувати невідомих абонентів. Сполучені Штати адаптуватимуть і коригуватимуть свою позицію щодо ударів по території РФ. Так, держсекретар США Ентоні Блінкен дав зрозуміти, адміністрація Байдена відкрита до подальших дискусій навколо дозволу вражати ворожі об'єкти на території РФ американською зброєю. Про це повідомило видання «Нью-Йорк Таймс». Раніше саме Блінкен звернувся до президента Джо Байдена із закликом зняти обмеження для ЗСУ. До крила конгресменів, які підтримують ініціативу, долучився і спікер Палати представників Майк Джонсон. Я нагадаю, дозволи вражати своєю зброєю російські території дали вже Велика Британія, Франція, Польща, Канада і загалом 11 країн. Досі проти виступають США, Італія та Німеччина. Дозволити Україні бити німецькою зброєю по військових цілях на території РФ канцлера Олафа Шольца закликав його однопартієць, голова комітету Бундестагу у закордонних справах Міхаель Рот. Щодо побоювань Заходу, буцімто це призведе до нової ескалації, депутат відповів, на загострення конфлікту йде лише одна людина – кремлівський диктатор Путін. А сам він наполягає дослухатися до заяв генсека НАТО Єнса Столтенберга. Напередодні той зазначив, що вважає правильним дозволити Україні вражати ворожі цілі західною зброєю за межами суверенних територій. А надто на тлі посилення російського тиску на Харківщині та невпинних повітряних атак по самому обласному центру. Тим часом західна преса повідомляє, Шольц начебто вже за такий дозвіл. Офіційний Берлін інформації цієї наразі не підтверджує. Заводи з виробництва 155-міліметрових снарядів для України відкрили у штаті Техас. Як повідомило видання «Нью-Йорк Таймс», щомісяця там вироблятимуть по 30 тисяч набоїв, а до кінця 2025 року вийдуть на показники у 100 тисяч. Таку мету поставив іще торік Пентагон. Головно, щоб забезпечити безперебійні поставки для ЗСУ. На будівництво заводу Вашингтон виділив півмільярда доларів. Уже підрахували, підприємство забезпечить щонайменше 350 робочих місць. Щойно вийде на повну виробничу потужність. На іншому заводі у штаті Пенсильванія вже виготовляють снаряди і йдеться про 36 тисяч набоїв на місяць.
Плюс 53 у затінку. Нечувана спека накрила Індію. Від аномально високих температур потерпають жителі півночі та сходу країни. А надто в столиці Нью-Делі. Це абсолютний рекорд, кажуть синоптики. Адже в минулі роки бити на сполох починали, коли стовпчики термометрів показували 45 вище нуля. Влада уже попередила про ймовірну нестачу води, а в медичному департаменті заявили, ризики теплових і сонячних ударів надвисокі. Так, у головній лікарні штату Раджастан уже немає місць, а морги переповнені тілами померлих від спеки. Тож нині лікарі закликають жителів без нагальної потреби не виходити на вулицю, не перебувати на відкритому сонці. Виверження вулкану почалося в Ісландії. Спалах зафіксували на півострові Рейк'янес на південь від столиці Рейк'явіка. Від зими гора прокидається вже вп'яте. Синоптики зафіксували стовпи лави до 50 метрів завишки. А в радіусі 1,5 кілометра навколо вулкану утворилися шпарини, з яких теж порскає лава. З термального курорту, що розташований поруч, терміново евакуювали туристів, персонал. В країні запровадили надзвичайний стан, а цивільну оборону перевели в режим підвищеної готовності. 5 тисяч українців щороку потребують трансплантації органів, і найбільше пацієнтів очікують на пересадку нирки. Часто для них така операція – це єдиний шанс на порятунок. І попри війну, блекаути, спричинені російськими обстрілами, українська трансплантологія розвивається. Складні кількагодинні операції проводять медики і у прифронтовому Запоріжжі. Про проблеми з нирками Юлія дізналася понад рік тому. Хворобу спровокував цукровий діабет. З ним дівчина живе майже 2 десятиліття. В лютому, так, вже у мене ноги пішли отечні, страшні. Воно дає на те, що ти не можеш ходити, ти кожні 5 метрів стаєш, тобі погано, оця жидкість в ногах. Тричі на тиждень Юлія їздила з прифронтового Оріхова на гемодіаліз. Розповідає, очищення крові за допомогою апарату. Процедура тривала і виснажлива. 4 часа лежиш неподвижно. Во время діаліза дуже тиск скаче. Буває і під 200, і може впасти на 110, і на 108. Тож, коли лікарі запропонували пересадку нирки, дівчина погодилась. Донором стала мама. Пані Ольга не вагалася, хоча й хвилювалася через операцію. Трошки страшнувато. Ну, а потім вже все пішло, як пішло. Тому що як я можу не допомогти рідній дитині, вона в мене одна. Хірургічне втручання тривало близько 2 годин. Запорізькі лікарі проводили трансплантацію разом із київськими колегами. Це дуже важливо, особливо в медицині, бо багато нових направлень, багато нових нововведень в цій хірургії, це знайомств, всі обговорюються. А це одне питання, це тільки сприяє розвитку цього направлення. Обидві жінки зараз почуваються добре. Юлія відновлюватиметься амбулаторно та прийматиме спеціальні препарати. Мама може жити звичайним життям, ми будемо консультувати, дружити. Що стосується реципієнта Юлії, вона теж продовжує звичайне життя. Наразі ми знижуємо кількість імуносупресантів, які вони приймають, їх дозу. Медики кажуть, для таких пацієнтів, як Юлія, вдала трансплантація від родинного донора буде ефективнішою за будь-яке інше лікування ниркової недостатності. Від початку цього року пересадка органів та кісткового мозку є частиною програми медичних гарантій та фінансується Нацслужбою здоров'я України. Держава надає дуже суттєву підтримку розвитку трансплантації, і це забезпечує максимальний доступ пацієнта до цього виду послуг, в тому числі і в матеріальному сенсі. Тобто фінансується абсолютно все. За інформацією МОЗ, цієї весни зареєстровано понад 3 тисячі людей, які чекають на трансплантацію. Більшість потребує пересадки нирки, і не всі мають шанс на родинну трансплантацію. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини. О 14:00 обіцяю повернутися з оновленим випуском новин, а поки залишаю вас з Іриною Баглай. Іро. Дякую, Сашо. І вже за кілька хвилин чекаємо на гостя у нашій студії. Будемо говорити про те, як українці, попри обстріли росіян, кидаються на поміч своїм і відбудовують зруйноване країною-агресоркою.